Партенон є один із найбільш испополнених і знаних світовних архітектурних створитв. Поставлен je был на место старого святища. Архитекты были Иктинас и Калликратес, водя проекта je был Фидий. Партенон je посвящен покровительнице Атен, Атене девице. Беседа Партенон в греччині поміняє девица. То є найвечий храм зграєн в Дорському слогу. Калічина стебра осінкра 17 є вища, кот обичайно за периптер в Дорському слогу. Старогршкі архітекти отлично познали оптичну ілюзію, кіє око зазнава при зіло довгих навпічних і водоравних ліній. Ті довгі лінії часу не здіє спорідне. Даби стебри визуально не изгледали, как орда распадаю, со их поставили с наклоном навзнотр. При водоравних лініях, де не прийде до обчутка укривленості, є був стереобат збочин. Архітрав є прав тако окривлен і проти середини зожан. Даби темпель изгледал равно, суга сградили избоченного, другаче бы изгледал окривлен. Размерья темпля израчунали по правилу златого реза. В главной дворане Партенона и был кип Атены, сделан из злата и слоновой кости, кига сделал Фидий. Кип судоданность не охранил. Кипы и рельефы темпля были сделаны наибольшими майстрами того часа. На метопах фриза были уподоблены догодки старогршки с годовины и митологии, борьба против кентавров, битка грков с амазонками, заседба Трои и друга. На заходному підіменту був зражен спор Атени і Посейдона за область над Атику. На всходному підіменту був зражен міт уройству Атени з глави Зевса. До нас нам остали ле фрагменти. Всі кипи і ставба успішно приживели до лета 1687. В час Обенежко-Турской войны Турский Туповский задеток задел средний дел темпля. Позднее английский великопосланник в Турции граф Элгин и организировал отвоз всех уметнин в Британию, которые всегда представлены в музее. Кипы, которые не могут отпилять, и барбарско уничил. Ще дана спотека реставраційська і на обновітві наділа на Пантенону, ки трає вже над 40 лет.